Доброго дня. Моє запитання президенту Зеленському, президенту Рамафозі. Президенте Зеленський, ви визнаєте складнощі, з якими стикається ваша країна. ООН вимагала забезпечення Росією доступу зерна до африканських країн. Як можна пояснити африканським країнам, що через війну в Україні вони не мають їжі достатньо, щоб годувати своє населення? І, пане президенте Рамафоза, ви говорили у своїх 10 пунктах, говорили про ескалацію, про те, щоб ви також говорили про те, що українці хочуть свободи. У цих умовах дуже складно це забезпечити, бо велика частина території окупована російськими силами. Як ви ставитеся до того, що частина країни окупована, і що за це доведеться боротися? Дозвольте мені почати. Дякую за запитання. Пояснити, чому в деяких країнах африканського континенту голод і менше зерна, ніж було, дуже просто. На жаль, це так через одну тільки причину. Ми менше експортуємо зерно морем. Через що це відбувається? Ще раз підкреслю. Перше, через блокування Чорного моря Росією. Навіть та ініціатива, яка працює, уповільнена Росією, тому що саме Росія контролює перевірки в Чорному морі кораблів. Робить постійну чергу, дуже довго, і кораблі місяцями йдуть. Місяцями йдуть не тільки в Африку, як я сказав, в Азію, в інші деякі держави. Але це факт. Далі. Була окупована і є окупована велика частина України. Ми деокупували деяку частину, але ще велика частина окупована. Фермери нормально там не працюють, вони не дали працювати. Терористи, російські військові просто збирали врожай і продавали. Куди продавала? Ну тут є багато різних держав, які піратським шляхом отримували наше зерно з окупованих територій. Це друге. Це говорить про те, що на окупованих територіях в майбутньому за рік, за два врожай буде знижений. Знижений, тому що у нас засіяна менша площа. Ось відповідь. І третє, якщо Україна, що вона робила, Україна? Україна зробила спеціально, розгорнула Grain from Ukraine, другу ініціативу зернову, для того, щоб з портів Європи відправляти в Африку дуже швидко і в Азію, відправляти кораблі. І ви повинні зрозуміти, щоб дістатися європейських портів залізною дорогою, це знов-таки уповільнення транзиту, уповільнення всіх процесів, уповільнення і зменшення об'ємів. Я хотів дуже провести саміт, я сьогодні говорив знов Україна, Африка. Я відверто вважаю, що африканські країни повинні знати, ми повинні прямо спілкуватися. Я сказав, що я би дуже хотів, це не перший раз, я в минулому році нашим колегам говорив, нам треба донести всю інформацію, говорити. Я б дуже хотів, щоб такий саміт був організований. Ну, будемо бачити, що колеги, будемо вірити, що колеги допоможуть. Так, я вважаю, вірю, що українці вважають, що їм треба битися, боротися, а не здаватися. Дорога до миру дуже складна, вона непроста. Навіть Нельсон Мандела у своїй книзі «Довга дорога до свободи» писав про це, він знав, що це непросто. Водночас, навіть у момент, коли це було найбільш складно, навіть для нас, коли ми вважали, що нам
Потрібно боротися з апартеїдом, з тодішніми керівниками нашої країни. Ми зрозуміли, що нам треба шукати миру. Нам потрібно миритися. Ми зрозуміли на чолі з нашим лідером, що продовження утисків, експлуатації з боку апартеїдного уряду несе чимало страждань і шкоди людям Південно-Африканської Республіці. Саме тому він сказав, давайте укладемо мир. Так, досягнення миру – це дуже складний процес. І я кажу це не зі зневаги до народу України. Я певен, що вони мають абсолютно щирі почуття, і ми з паном президентом Зеленським сьогодні неодноразово говорили, що ми не лише визнаємо цю позицію, але також поважаємо їхні відчуття відносно війни, яка тут триває. Але я вважаю, що вони також розуміють необхідність припинення конфлікту раніше чи пізніше, бо рано чи пізно усі конфлікти завершуються миром, мають завершуватися. Саме тому ми маємо довести до припинення конфлікту, поки ще не усе втрачено. Ми також знаходимося тут, щоб поділитися африканською точкою зору. Ми маємо нашу позицію. Чимало країн Африки мають конфлікти, деякі з них були врегульовані за дуже складних обставин. Наші люди намагалися боротися за мир, і зрештою доводилося укладати мир, як би це не було складно. Тому не применшуючи страждання народу України, ми говоримо ті пропозиції, які ми викладаємо на стіл. І ми дуже раді тому, що президент Зеленський почув ці пропозиції, і він також погоджується, що дорога до миру може мати кількох учасників. І ми, країни Африки, серед обраних тих учасників, які йтимуть тим шляхом, пропонуючи наш скромний внесок з абсолютним визнанням численних пропозицій, які вже озвучені. Якщо ми роздивимося всі пропозиції, ми побачимо певні подібності. І зрештою може бути сформована певна фундація для миру, яка об'єднає всі наші зусилля для того, щоб припинити цей конфлікт. Питання, будь ласка.